З нагоди Дня волонтера, який відзначають 5 грудня та Дня Збройних сил України, які святкують 6-го, в Закарпатській ОДА пройшли урочистості. За героїзм і мужність з витягою самопожертву нагородили військовослужбовців та волонтерів краю. Неоціненно, напевне, ніколи ніхто не оцінить цю допомогу, яка була надана, починаючи з моменту російської агресії на сході України 2014 року. Вони допомогли відстояти нашу державу, вони допомогли відродити наші збройні сили. І лише такі кооперації і комунікації між громадянським суспільством, волонтерами, меценатами, небайдужими людьми і представниками всіх збройних сил, правоохоронних структур, які спільними зусиллями стоять зараз і боронять нашу державу, ми переможемо ворога. Нагородження пройшло у форматі ініційованому ОДА спільно з командуванням військ оперативного командування «Захід». Військові привітали волонтерів, а цивільні – військових. Сьогодні із 8 областей, які входять в зону відповідальності оперативного командування «Захід», ми на Закарпатті. Недаремно. Чому? Тому що наш підрозділ 128-ма бригада відчула підтримку волонтерів на Закарпатті і по теперішній час волонтери допомагають і сприяють. Військовослужбовці та волонтери отримали відзнаки за високий професіоналізм, мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Крім того, нагороди попрямують і в зону проведення операції об'єднаних сил. Ми завітали в місто Ужгород для того, щоб привітати побратимів своїх друзів з наступаючим Днем волонтера і з Днем Збройних сил України. Після цього ми збираємося їхати на схід, що дуже важливо для збереження хорошого настрою військовослужбовців, які знаходяться в зоні ООС. Хочемо їм привітати, повезти цінні подарунки. Нагадаємо, в Україні вже 7-й рік триває війна. І нам також хочеться подякувати всім тим людям, які стоять на варті нашої незалежності, суверенітету, мирного неба та життя загалом, щодня ризикуючи своїм. А також всім тим, хто відкинув свої особисті потреби в сторону і прийшов на допомогу тим, хто потребує. Зі святом!